Сигнал тривоги застав знімальну групу на вулиці під час зйомки. Не розгубилися, знайшли по карті найближче укриття і попрямували швидко у сховище, що у одному із заводів Ужгорода. Через те, що це режимний об'єкт, відеозйомка заборонена. Виявляється, звук сирени, що оповіщує про повітряну небезпеку, в Ужгороді не для всіх. Люди без жодної реакції гуляють і зовсім не поспішають в укриття. Ми з регіону, де йдуть активні бойові дії. Нічого, не ховалися, не бігли десь в укриття? Туди ви там бігли, тут ще ні. А чому? А ми не знаємо куди. Куди бігти? Ми тільки недавно приїхали. Ну так сталося випадково, вона мене застала на вулиці. Тому й не ховалась. Боюся, але що ви будете, вже звикли. Я просто вже смирився із тим, з долею. Якщо прийде вже кінець, та вже прийде. Та вже як буде, як Бог оприділить вже. Ну от якби в мене вже були дітки коло мене, чи ще щось вже маленькі, то я б вже мусив думати за майбутнє. А так у мене вже всі дорослі, я вже, можна так сказати, пенсіонер. От. Так що вже, як кажуть, вже пожив, ну, дасть Бог, іще поживемо. А ні. Перші рази якось так, що було ввечері, принаймні, коли починається тривога, то ми принаймні світло вимикаємо в квартирі, щоб не було там маячків якихось таких. Але на вулиці, ну, все одно це трошечки інакша ситуація, ніж у нас там. Бо там все-таки іде канонадою смерчі, ракети і авіація, а тут, якщо летить ракета, ну, я так думаю, що, скоріш за все, якщо це будуть це якісь стратегічні об'єкти тут, якщо летить, а не то, щоб там от, бо куди не попадя в центр міста, навряд чи, я так думаю. Хоча, хто знає, що там в головах. Переживаємо, звісно, але, як то кажуть, ну, якщо воно так, ну, має статися, то воно станеться взагалом. Але я все ж таки вважаю, що тут гори не захищають від ракет, ніж там на Сухарку. Нагадаємо про правила поведінки під час повітряної тривоги, визначені Кодексом цивільного захисту населення, що діє наразі в Україні. Підприємство, основу організації, які власники, користувачі чи на балансі бомбосховищ, вони зобов'язані утримувати в належному стані за власні кошти і забезпечити відповідний доступ на визначене коло осіб. У тому випадку, коли пролунав сигнал повітряна тривога, значить, є алгоритм дій, який передбачає, що всі особи, які мають можливість, мають забезпечити свою схоронність і перейти відповідно до безпечних місць, в тому числі і до бомбосховища. Якщо це стало під час відповідного перебування в громадському транспорті, в такому випадку має зупинити відповідний автобус водій, відчинити двері і відповідно пасажири мають забезпечити доступ до відповідного безпечного місця. Варто сподіватися, Закарпаття залишиться одним з мирних регіонів України, проте не варто випробовувати долю і не зважати на оповіщення про повітряну небезпеку. Адже, як то кажуть, береженого і Бог береже.